На календарі 16 червня, вівторок. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 48 хвилин. Тривалість дня 15 годин 52 хвилини. Місяць у близнюках, йде перша місячна доба. Сьогодні імени відзначають Дмитро, Клавдія, Павло, Денис. Вітаємо їх з Днем Янгола. Здавна цього дня було прийнято уважно спостерігати за вітром і робити прогнози щодо врожаю і погоди. За спостереженнями, південний вітер обіцяє врожай ярих, північно-західний – сире літо. Східний вітер може принести хворобу, а якщо 16 червня весь день іде дощ, то це ознака того, що буде багато грибів. А зараз якою буде погода 16 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Вітер південний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 47%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 24-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 34 градуси тепла була зафіксована у 1954 році, а мінімальна – 9 градусів тепла у 1958 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 16 червня? Овни – несприятливий день для звернення до начальства або в громадські установи, зміни роботи або прийняття важливих рішень. З самого ранку очікуйте непорозумінь, не піддавайтеся на провокації. Якщо ви не втратите рішучості в діях, досягнете гарних результатів та загального визнання. Тельці – день пробудження та перетворення космічної енергії. Ймовірно, ваш авторитет сьогодні помітно підвищиться. З'явиться можливість оцінити все погане і хороше, оскільки раніше на це просто не вистачало часу або сил. Доведеться зіткнутися з дрібними домашніми проблемами та вирішенням фінансових питань. Близнюки – несприятливий день для спілкування з партнерами початку нової справи. Рекомендується твереза оцінка дійсності. Ймовірно, ви втратите частину капіталу або не отримаєте тих грошей, на які розраховували. Зірки радять тримати емоції під контролем. Раки. Незважаючи на можливі несподіванки, ви зможете налагодити і зміцнити відносини з оточуючими, поліпшити своє матеріальне становище. Від вашої витримки залежатиме успіх всіх справ та починань. Леви. З самого ранку очікуйте непорозумінь і розбіжностей з оточуючими людьми. Ваше бажання керувати може створити проблему у відносинах з керівництвом. Відсутність ясної і зрозумілої ідеї може вселити в вас деяку розгубленість і невпевненість у своїх вчинках. Діви. Несприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, початку нової справи. З самого ранку очікуйте непорозумінь, вас цілеспрямовано виживають, і ви це відчуваєте. Але не здавайтеся, до вечора пристрасті стихнуть. Терези. Сприятливий в усіх відношеннях день. Підвищена працездатність допоможе вам впоратися з будь-якими справами, особливо з тими, які вимагають концентрації уваги. Вірогідні вигідні пропозиції або фінансовий прибуток. Удача не залишить вас і у взаєминах з оточуючими та близькими людьми. Скорпіони. День відзначений деякою неуважністю. Ви можете зіткнутися з домашніми проблемами та вирішенням фінансових питань, які вимотують вас більше, ніж серйозні проблеми. У другій половині дня приділіть більше уваги дітям. Стрільці. Цей день ознаменує зростання вашого творчого потенціалу, що дозволить встановити відносини з новими партнерами, піднятися службовими сходами. Ваш авторитет сьогодні помітно збільшиться. З'явиться можливість оцінити або переосмислити пройдений шлях, намітити нові перспективи. Козероги – несприятливий день для спілкування з партнерами, навчання, початку нової справи. Зірки вказують на небезпеку для вашого здоров'я. Якщо ви збираєтесь в поїздку або самі за кермом, будьте уважні на дорозі. Водолії – несприятливий день, пов'язаний з падінням життєвого рівня. Виключіть великі покупки або комерційні операції, що вимагають значних капіталовкладень. Не слід ризикувати, пускатися в авантюри, виділятися з оточення. Вірогідні проблеми, які потребують компромісного рішення. Риби.
Сприятливий день для отримання та переробки інформації, підвищення культурного рівня, відвідування театру, художніх виставок і концертних залів. Ваш багатий внутрішній світ і художня натура можуть зажадати сьогодні нетрадиційного оточення, творчих зустрічей та обміну досвідом. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!